Саме цей майданчик обрали для церемонії прийняття урочистої клятви курсантами, у майбутньому службовцями військово-морських сил України. Клянемось! Клянемось! Ми – майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, українським народом, урочисто обіцяємо бути вірними Денізові, військово-морського ліцею. Слава Україні! Героям слава! Марко Провора обрав Одесу як місто для свого навчання. Хлопець народився у Севастополі. З дитинства мріяв про військово-морську кар'єру. А після анексії Криму йому довелося робити вибір, куди поступати вчитися – в Одесу чи Севастополь. Я приїхав з міста Севастополь, і тому це для мене дуже важливо, тому що цей ліцей саме Севастополь. Я спілкуюся зі своїми друзями Севастополь та з курсантами військово-морської академії, яка нині називається Чорноморське вище воєнне училище імені Павла Нахімова. Але вони там служать, звісно, за другу країну. Учениці Одеської гімназії зробили для хлопців, що складали присягу, захищати Україну ціною власного життя пам'ятні обереги. Це оберіг для воєнних та морських піхотинців, для того, щоб вони поверталися живими, і ми дуже цінуємо їх вклад в нашу державу. Гліб Клименко теж складав урочисту присягу захищати Україну як майбутній поліцейський. Він родом з Кіровоградської області. Його батько теж поліцейський. Хлопець мріє стати слідчим. Є моя сімейна традиція. У мене і батько, і всі офіцери. Батько служить в поліції також. Та має високе звання. Тобто це моє призначення, я вважаю. Я довго до цього йшов. Тобто я усвідомлюю всі ці слова, присяги. Тобто це все не просто так. Товариш майор, курсант Кібукевич, для складання присяги працівника поліції прибув. Для складання присяги працівника поліції приступити. Слухаю! Я! Усвідомлюючи свою високу відповідальність! Усвідомлюючи свою високу відповідальність! Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу! Вірно служити українському народу!